Хотіли побачити та підтримати бранців, а опинилися в автозаку. 15 кримських татар затримали біля окупаційного гарнізонного військового суду у Сімферополі, звідки вівся відеозв'язок з апеляційним судом підмосковної Власихи. Серед них родичі, друзі та небайдужі люди, які прийшли на оскарження вироку Ескендера Абдулганієва, Рустема Емір-Усінова та Арсена Абхаїрова. Окупанти визнали їх винними у нібито тероризмі та присудили від 12 до 17 років колонії суворого режиму. Попри те, що засідання було відкритим, родичів бранців не допустили. А окупаційні силовики у гучномовці вимагали усіх присутніх розійтися. Прекратить протиправные деяния и немедленно разойтись. Розгляд апеляції відклали до 25 жовтня через невручення додаткової скарги на вирок Арсену Абхаїрову. А людей на вулиці почали затримувати за нібито порушення карантинних обмежень, хоча вони були в масках та уникали скупчень. Серед затриманих Казім Аблялімов, Мір Ібрагімов, Садик Орінбаєв, Енвер Мустафаєв, Рустем Шихбадінов, Рішат Параламов, Селім Тейфуков, Мансур Аблямітов, Ескендер Меметов, Ділевер Меметов, Рішат Емір-Усінов, Лінур Ібрагімов, Алімхан Абітов, Амідхан Умєров та Гафур Мінгафаров. Спокойно, по 2-3 человека, никого не трогаем. Вы находились в составе около 45 человек. Каких 45 человек? Что вы сказки рассказываете? Предоставлены. Что вы предоставлены? Будьте ознакомлены с материалами. Да вы что? Два кабинета за продукты, что мы нарушили? Сказать нечего, глазки только моргаем, да? Під наглядом окупаційних поліціянтів в автобусі затримані кримські татари звернулися до Всевишнього по допомогу та покарання для силовиків. Аминь. Bu köpeklerin de özlerin bir vakti var. Amin inşallah. Abla bu zulüm yapmalarına hepsine 100 kere, 1000 kere çoktan alacaklar. Amin ya Rabbi. Усіх затриманих відвезли до окупаційного відділку поліції. Серед них Рішат Емір-Усінов, батько Рустема Емір-Усінова. Він не бачив сина з листопада минулого року, коли окупанти засудили його до 17 років колонії суворого режиму. Родичі розраховували побачити бранців бодай відеозв'язком, але окупанти заборонили і це. Это была единственная возможность хотя бы по видеоконференц-связи увидеть их. Даже не поговорить, а хотя бы увидеть. И в данной возможности нас ограничили в законном праве участвовать на открытом судебном заседании. Мало того, что наших родных забрали, нам не дают воспользоваться нашим законным правом прийти и поддержать наших родных. Нас сегодня и в этом ограничивают, забирая уже тех людей, которые неравнодушны к этой проблеме, и против них уже составляя определенные протоколы. И это все как запугивание нас, нашего народа. Но несмотря на это, мы, крымский татарский народ, мы сильный народ. Я верю, что с помощью джимата мы пройдем, иншаллах, это все. Потому що в єдинстві наша сила. Окупанти прикриваються карантинними обмеженнями, щоб вчергове залякати і тиснути на кримських татар, кажуть адвокати. Мы видим, как сегодня власть пытается под разными соусами не дать людям присутствовать в виде слушателей, как слушатели, в качестве слушателей на судебных заседаниях, не дает им возможность прийти в ФСБ и узнать, где их родственники. И вот под различными соусами власть пытается создать вакуум вокруг вот таких политически резонансных дел. В том числе вот и сегодняшнее, вы видите сзади меня вот стоят вот эти автозаки, Росгвардия и так далее. Люди пришли как слушатели, может быть среди них были те, кто будут заявлены как свидетели, было СМИ и так далее, но их вот таким образом сегодня разогнали. Вот продолжающееся давление не только на тех, кто сегодня защищает и в качестве волонтеров, правозащитников выступает, но даже на тех, кто приходит в качестве слушателей, даже на тех, кто является родственниками и приходит на судебные заседания, да, людям грозит ни за что по 17-20 лет лишения
свободы в колониях строгого режима. Затриманих кримських татар тримають більше 7 годин. Люди прийшли до окупаційного відділку поліції, щоб зустріти своїх співвітчизників. 5 з них також затримали окупаційні силовики. Це Умір Міметов, Білял Ібрагімов, Нафєм Муратов та Хамза Орінбаєв. Ім'я 5-го затриманого поки невідомо. Одного з присутніх відвели до відділку просто з машини. Про 15 затриманих кримських татар біля окупаційного суду поки теж немає інформації. На людей складають протоколи через порушення карантину. За словами адвокатів, їх відвезуть до спецприйомника та, ймовірно, затримають. Контролював виготовлення та доставку бюлетенів для незаконних виборів до Російської Думи. Прокуратура Криму оголосила підозру члену окупаційної виборчої комісії півострова. За інформацією джерел у прокуратурі, це Сергій Висотін. За даними розслідування, підозрюваний з 2010 року був у складі виборчої комісії Криму. Утім, після окупації долучився до проведення незаконного референдуму, забезпечивши потрібний окупантам результат. Свою діяльність він продовжив, будучи членом виборчої комісії з правом вирішального голосу. Повідомляється, що його підозрюють у державній зраді, зазіханні на територіальну цілісність України та захоплення державної влади. Надалі, продовживши свою незаконну діяльність, будучи членом виборчої комісії з правом вирішального голосу, підозрюваний приймав участь в організації та проведенні нещодавних виборів до Державної думи Росії на території окупованого півострова. При цьому на нього також було покладено обов'язки контролю за виготовленням та доставкою бюлетенів для проведення незаконних виборів. Раніше прокуратура Криму оголосила підозру у зраді голові окупаційного кримського виборчкому Михайлу Малишеву та члену комітету Айше Гафаровій. Їх оголошено у розшук. Окупанти застосували важкі міномети в лавах українського війська без втрат. У штабі Об'єднаних сил повідомляють про зростання інтенсивності бойових дій на Східному фронті. Неподалік Мирного та Причепилівки ворог гатив з 82-х мінометів. Також застосували протитанковий ракетний комплекс. Оборонців Новотошківського та Попасної обстріляли з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. А на Луганщині помічено російський безпілотник, ймовірно, Орлан-10. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі підрозділів залишилися незмінними. З початку поточної доби станом на 11 годину ранку 11 жовтня порушення режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Контрольний пункт в'їзду на тимчасово окуповану територію Криму Чаплинка не працюватиме з вівторка 19 жовтня. Так розпорядилися у Херсонській обласній державній адміністрації. Там повідомили, що зробили так за пропозицією Державної прикордонної служби України після узгодження з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. У червні цього року КПВВ Чаплинка закрили на ремонт. Передбачалося, що пункт буде відкрито після 15 вересня. Однак цього не сталося. Майже 9 тисяч випадків COVID-19 зареєстрували в Україні минулої доби. 207 людей померли від наслідків цієї хвороби. За кількістю захворювань лідирує Харківщина. Там за добу зареєстрували майже 1500 нових випадків коронавірусу. Зростає кількість смертей від ковіду і в Києві. Вже 21 людина за добу не змогла подолати цю хворобу та пішла з життя. За інформацією міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка, близько 95% випадків COVID-19 в Україні – це штам Дельта. У нього специфічні симптоми, розповів Ляшко в інтерв'ю виданню «Голос Америки». Це різке падіння рівня кисню на 7-8 день після зараження штамом Дельта. Лікарі-інфекціоністи говорять про певні особливості Дельти на території України. Інфікована людина може мати симптоми 7-8 днів, а потім сатурація кисню різко падає із 92% до 70%. Таких людей важко витягти. Їх підключають до апаратів штучної вентиляції легень.
А в окупованому Криму закінчуються місця у лікарнях для хворих на коронавірус. Це визнала окупаційна влада. За даними окупаційного віце-прем'єра Олени Романовської, так званий ліжковий фонд зайнятий вже на 95%. Зараз на окупованому півострові розгорнуто майже 4 тисячі ліжок у 31 лікарні. Вже 9 днів поспіль коронавірус поширюється на півострові рекордними темпами. Минулої доби там разом з окупованим Севастополем зафіксували 773 випадки коронавірусу. Це найбільше число нових захворювань за весь час пандемії. 11 людей померли. На тлі нової хвилі в окупованому Криму діють нові коронавірусні обмеження. Обов'язкова дистанційна робота працівників віком 65 років та старших. Половина окупаційних чиновників мають працювати вдома. У громадському транспорті скасували пільговий проїзд для літніх людей. А працедавців, у яких щеплено менше 80% співробітників, зобов'язали своїм коштом організувати тестування невакцинованих членів колективу раз на тиждень. Рада ЄС продовжила санкції проти Росії та Сирії через застосування хімічної зброї. Європарламентарі нагадали, що вперше їх запровадили у 2018 році для фізичних та юридичних осіб, які безпосередньо відповідають за розробку та використання хімічної зброї, а також тих, хто надає фінансову, технічну або матеріальну підтримку. Вони стосуються 15 осіб та 2 суб'єктів господарювання, включають заборону на в'їзд до ЄС та заморожування активів. Крім того, фізичним та юридичним особам ЄС заборонено надавати кошти переліченим. У санкційному списку, зокрема, Центр наукових студій та досліджень у Дамаску, який є ключовим у розробці хімічної зброї у Сирії, а також Російський державний науково-дослідницький інститут органічної хімії та технології, який стоїть за розробкою нервового агента «Новічок». Також у санкційному списку 5 фізичних осіб з Сирії та 10 із Росії. Лінур Тіміров став бронзовим призером чемпіонату світу 2021 року. Кримсько-татарський борець греко-римського стилю Лінур Тіміров виборов бронзову медаль на змаганнях в Осло у категорії до 63 кілограмів. У сутичці за бронзу Тіміров переміг представника Азербайджану з рахунком 5-4. Золото дісталося іранцю, який у фіналі здолав грузина. Ще одну бронзову медаль отримав представник Японії. На чемпіонаті світу медаль Лінура – 3-я для збірної України. Також бронзовими призерами стали Магомед Закарієв у вільному стилі до 97 кілограмів та Олександр Хоманець у вазі до 55 кілограмів. Нагадаю, Лінур Тіміров виступив на Олімпіаді у Токіо, де поступився китайцю Сейлі Кеваліхану і посів 5-те місце. 9! Стояти, Лінуре! Уважно! Мамадов кидається. Просто розуміє, що він поступається. Лінуре! Так! Так! Перемога! Лінур Тіміров здобуває бронзу чемпіонату світу в Осло. Лінур вистояв і переміг. Вітаємо Лінура Тімірова, вітаємо Исмета Салиева. После финальной встречи, как всегда, эмоции зашкаливают. Да, это очень приятное ощущение, радости очень много. И, конечно же, хотелось бы добраться до финала, до золота. Но в целом задачу поставленную выполнил. И очень доволен медалью, конечно же, и которая нужна была нам, на которую мы сейчас повезем домой. И сейчас на данный момент хочется быстрее увидеть родных, приехать домой, обнять. Он был достоин завоевать золотую медаль. Он вел иранца 3-0. Буквально на последних минутах просто я его видел в финале. Но бронза тоже на чемпионате мира просто так не остается. Можно сказать, доволен результатом. Но могло быть и лучше. Он был готов на это. Чуть-чуть не хватило. Знайомтеся, це Боджі. Втім, кличка неофіційна, оскільки собака безпритульна. Однак пес вже встиг прославитися на весь Стамбул. Його регулярно бачать на всіх видах громадського транспорту. Наприклад, це паром, який курсує між азіатським та європейським берегами турецької столиці. 2 місяці тому ми помітили собаку, яка їздила в наших трамваях, метро і поїздах. Пес знав, куди йти і знав, де виходити. Нам стало цікаво, і ми почали за ним стежити. Було схоже, що він знає дорогу і у нього є мапа.
Маршрути Боджі стали відстежувати за допомогою мікрочіпа. З'ясувалося, що він щодня проїжджає до 30 кілометрів, відвідуючи близько 29 станцій метро. У вагоні незмінно знаходить собі місце десь посередині, сидячи, точніше в його випадку лежачи. Сідаєш в поїзд і раптом бачиш Боджі. Подивіться на нього. Він любить ось так розвалитися. Стамбульці посміхаються і насолоджуються моментом. Ось що дарує їм Боджі. Він також нагадує нам, що на бігу теж можна насолоджуватися Стамбулом. Найбільше собака любить кататися на старовинних стамбульських трамваях. Втім, куди саме їздить пес, так і залишилося загадкою. Мабуть, просто гуляє, але робить це дуже культурно. Він дотримується правил. Коли двері відкриваються, спочатку потрібно випустити пасажирів, і він добре це знає. Біля дверей у поїзда є жовті лінії. Він чекає за ними разом з іншими пасажирами і заходить у вагон тільки коли люди вийдуть. Боджі так часто фотографують, що у нього вже з'явилося кілька сторінок в соціальних мережах. У деяких більше 50 тисяч передплатників. Я не очікувала його побачити. Раніше бачила його в інтернеті. Приємно його зустріти. Знаєте, всього пару годин тому дивився про нього на YouTube. І ось він тут. Сюрприз. Звичайно, я його впізнав. Здорово, коли бродячі тварини ось так серед нас. Загалом все у Боджі, як і у людей, з єдиною різницею. За проїзд він все ж таки не платить. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.